В РНБО твердять, розробку програми, від якої залежить боротьба з корупцією в масштабах держави, доручили маловідомій приватній фірмі. Рада Нацбезпеки заявляє, уся державна система е-декларування, цитую, складається з кількох орендованих приватною структурою серверів, на які завантажили шматок несертифікованого програмного продукту, і до якої залучили приватних експертів, котрі проходять по кримінальних справах за фінансові махінації. Кінець цитати.